Богатирські вітання. Мандруємо сьогодні на північ Хорватії у містечко Чаковець із населенням 15 тисяч мешканців. Саме тут відбудеться етап Кубка Європи серед пар. Чаковець – місто з семивіковою історією, назва походить від імені угорського князя. Колись це місто було укріпленим табором, а сьогодні воно індустріально розвинуто, і через це місто проходить автобан, що йде з Угорщини. Адже Чаковець – містечко прикордонне з одного боку Словенія, з іншого – Угорщина. Ну а у нас в ефірі знаменитий богатир Василь Вірастюк. Вітаємо палких шанувальників стронгменівського спорту. Зараз ми в Хорватії, в містечку Чаковець. Сьогодні тут відбудеться один з етапів Європейського кубку парних команд. Сім команд визначать поміж себе найсильнішу. Ми починаємо. Тримайте кулаки та вболівайте за наших. Представимо учасників. Отож, господарів команду Хорватію сьогодні презентують Адам Вінклер із Загреба, досвідчений атлет, лідер цієї пари, чемпіон Хорватії 13-го року. Йому 34 роки, зріс 175 см, вага 112 кг. У парі місцевий хлопець із Чаковця Іван Медімурець. Друге місце на чемпіонаті Європи з пауерліфтингу цей атлет посідав 12-го року. Саме у такій парі Вінклер і Медімурець буде представлена Хорватія на цьому змаганні. Сусіди серби, у їхньому складі також лідер, якому 34 роки, це Ален Радошевич із міста Нового Саду, дворазовий чемпіон відкритих змагань у Болгарії, і він поведе свою команду вперед. Ален Радошевич. Ну а підтримуватиме його Роні Кечкеч, який на 4 роки молодший від Радошевича. До речі, вигравав кубок Сербії зі стронгмену із міста з такою промовистою гарною назвою Бочка Топола. Отож, Роні Кечкеч і Ален Радошевич. Ну а збірна Угорщини – це Янош Себастьян із міста із назвою, яку важко вимовити, Секеш Фехервар. Це атлет, який має достатній досвід у стронгмені. Виступав на багатьох міжнародних змаганнях. З ним у парі виступає Габор Хрозік. 37 років цьому атлету. Ви бачите, що це дорослий дядько. За його плечима також чимало стартів. В тому числі перемагав на угорських турнірах неодноразово. Габор Хрозік. Німецька команда сьогодні представлена Давідом Лукашем. Це лідер команди. Він гравав на турнірі у Швейцарії, що вважався чемпіонатом цієї країни. І з ним у парі буде виступати більш віковий атлет Міхайль Лап, 41 рік цьому хлопцеві із Штутгарта. Він вигравав чемпіонат Німеччини 2009 року. Зараз все ж таки вік дається в знаки, але сьогодні Лукаш саме із Лапсом будуть представляти інтереси Німеччини. Фаворити змагання поляки. Матеуш Баран 2011 року виграв чемпіонат світу серед стронгменів-аматорів на турнірі Arnold Classic. Також ставав чемпіоном Європи за версією WSF. Один із найсильніших атлетів Європи. І з ним у парі також дуже потужний хлопець Рафал Кобиляш із Забже, який уже двічі ставав найсильнішим у своїй країні, який є віце-чемпіоном своєї країни у Highland Games'ах. Дуже серйозний атлет. І серйозна пара. Команда Данії представлена Мікелем Лехтом, 26 років цьому атлету. Можна сказати, що це молодий атлет, однак дуже-дуже потужний. Він уже був бронзовим призером чемпіонату Північної Європи. А лідер команди – це Ніколай Хансен, якому 38 років. Він виступав, до речі, свого часу і на українських змаганнях. 5 разів володар титулу «Найсильніша людина Данії» – Ніколай Хансен і Мікель Лехт. Ось така пара із Данії. Ну і наші хлопці, наша потужна пара – це Олександр Лашин із Маріуполя, п'ятиразовий володар титулу «Найсильніша людина України», призер чемпіонату світу в команді. І з ним у парі виступає киянин Сергій Конюшок, який є чемпіоном світу у ваговій категорії до 110 кілограмів. 2012 року Сергій взяв цей титул. Сергій, як ми знаємо, володар багатьох рекордів. Відтак у нас потужна пара, що представляє Україну. Ну що ж, змагання розпочинається, і перша вправа – це трак-пул. Автомобіль вагою 16 тонн, дистанція 20 метрів, тайм-ліміт 75 секунд.
Відразу виконують вправу два спортсмени. Виграє, звісно, та команда, яка зробить це найшвидше. Отож, вправа «Тракпул». Представники Данії розпочинають змагання згідно із жеребкуванням Мікі Лейк і Ніколай Хансен. У цій дисципліні важливо розігнати машину спочатку і потім нарощувати темп. І, в принципі, Ніколай і Мікель роблять це. У дисципліні тракпул, безумовно, секунди і навіть частки секунди грають роль. На фініші хлопці, ви бачите, максимально намагаються рухатися, наближаються вони до фінішної смуги, кладуть на неї руку, і їхній результат уже буде орієнтиром для решти учасників. 21,94 секунди – це результат Лейхта і Хансена, які є уже відправною точкою для решти команд. Німецька пара – Давід Лукаш і Міхаель Лапс, ось так взялися за руки на старті зрушити машину. Потрібно спочатку і потім ось такими впевненими кроками, невеличкими, але безупинними, швидкими, для того, щоб боротися за вищу позицію. Подивимося, чи німцям вдасться перевершити результат Хансена і Лейхта. Фініш! 21,22 секунди. І цей результат, як ми бачимо у порівнянні із данським, уже дещо кращий. Наступна пара – поляки Матеуш Барон і Рафал Кобиляш. Один із Битума, інший із Забже. Поляки традиційно сильні у тракпулі. І дуже важливо, як стартуєш. Це справді додає енергії, якщо усе вдається. Подивимося, поляки ось такими рухами, мало руками допомагають собі, власне, ногами працюють. І їхній результат швидше, ніж у попередників. Вони вибігають із 21 секунди, 20,38 секунди. Поляки стають лідерами у цій вправі. Добре, хлопці, змагання почалися. Перша вправа – тракпул. Як вона вам пішла? Наскільки було важко тягнути цей автомобіль? Вантажівка видалася важкою для нас, ми затрималися на старті, але це не наша помилка, а водія вантажівки, який не відпустив гальмо, він нас серйозно затримав. А так результат був би кращий, мінімум на 2 секунди. Добре, а що ти скажеш, як тракпул був? Загалом, після розгону машини ми добре тягнули. Можемо шкодувати лише за втраченим на старті. Господарі на старті – це Іван Медімурець і Адам Вінклер. Звичайно, що вболівальники у них найбільше, адже виступають у себе вдома. Однак, заради справедливості, треба сказати, що за класом ці атлети поступаються іншим учасникам. Ну, от один одного підганяють. Вінклер кричить Медімурецю: «Давай, давай, давай!» Ну і хлопці потрохи набирають швидкість, але ви вже бачите, що поступаються вони лідерам і навіть тим, хто на другій і третій позиції. Дивимося за фінішом, 25,97 секунди. Поки що це найгірший результат, при цьому близько 4 секунд програють найгіршим попередникам хорвати. Ну, для них це важливий досвід, це теж дуже цінно. Угорська пара – Янош Себастьян і Габор Хрозік. Секеш Фехервара і Дунай Вароша відповідно. Хлопці – достатньо міцна пара. Себастьян свого часу виступав навіть на змаганнях, що відбувалися в Україні. До речі, тоді він був значно менший в комплекції, але за час свого виступу додав у м'язах. Фініш – 22,5. Непоганий результат в угорців, треба визнати. Угорці доволі непогано пройшли, однозначно вони поступилися і полякам, і данцям, і німцям. Але четверта позиція поки що виглядає достатньо перспективно для цієї пари. Роні Кечкеш і Ален Радошевич – серби. Хорватські сусіди приїхали на змагання. Радошевич із такою великою бородою, легко запам'ятати цього атлета. 37 років Радошевич тривалий час виступає, але більше на таких локальних змаганнях. У турнірах із високою категорією у нього немає досягнень.
На руках так само йдуть хлопці, як і на ногах, і результат 26,18 секунди. Ну, найбільш приємно, напевно, для хорватів, що серби поступилися їхнім землякам і наразі посідають останнє місце. 26,18 секунди. А ось і наші хлопці, тому вся увага, зараз вболіваємо максимально. Лашин, Конюшок на старті. Пам'ятаємо результат поляків, 20,38 секунди. Хлопці зрушили машину, тепер треба продовжувати, рухатися максимально швидко. Підтримує їх Василь Вірастюк, кричить давай, усе вирішиться на фініші. Ось заключні секунди, фініш. І дивимося на результат наших хлопців. Сергій Конюшок задоволений. Рівно 21 секунду хлопці тягнули вантажівку. Це друга позиція. Поступилися ми лише команді Польщі. Ну що ж, на старті непогана позиція друга. Ну що ж, перша вправа минула, тракпул, 16 тонн. Хоча ви показали другий результат, але все рівно, я думаю, що можна було і перший. Ну так, на початках, я думаю, що другий результат потужно, тому що особисто я рік пропустив через травму. І, ну, в принципі, непогано. Програли лише полякам, хоча вони такі дуже вибухові в цій вправі. Добре, дякую. Поляки Барон і Кобиляш виграють вправу із результатом 20,38. Наші програли 0,22 і в той же час ті самі 0,22 виграли у німецької пари. Продовження далі. Дуже добрий початок зробили наші хлопці після першої вправи. Вони на другому місці і зараз на всіх чекає випробування логліфт, подвійний логліфт вагою в 240 кілограмів. Його потрібно підіймати на кількість разів. Тайм-ліміт 75 секунд. Серби Радошевич і Кечкеш першими беруться до подвійної колоди 240 кілограмів. Тут дуже важливо, щоб синхронно діяли хлопці і кожен із них витримував навантаження. Ось бачите, зараз не зумів підтримати Кечкеша Радошевич і відповідно вагу не було взято. Якщо пригадуєте, вже велику кількість років, достатньо, скажімо так, коли українці перемагали на командному чемпіонаті світу, була колода на трьох атлетів. Тут парний чемпіонат, відповідно, двоє осіб. І ось зараз ми бачимо, що Радошевич і Кечкеш демонструють синхронність і перший раз беруть вагу 240 кілограмів. Це, звичайно, складніше, ніж самому підіймати, тому що мусиш розраховувати і на свої сили, і на те, що партнер не підведе. Друга спроба. Ось зараз на куражі Радошевич командує і потрібно йому самому тепер підтримати Кечкеша, і він це робить. На відміну від першого разу, що був невдалий, зараз беруть вагу уже вдруге Радошевич і Кечкеш і задоволені, помітно, хлопці своїм результатом. У них два підйоми. І зараз подивимося на ту невдалу спробу, коли Кечкеш уже випростав руки, а Радошевич не зумів підтримати. Однак наступні дві спроби були більш вдалі для сербів. Тепер хорватська пара Меді Мурец і Вінклер. У них тут своя розбірка із сербами, традиційно між сусідами. І бачите, уже з першої спроби демонструють синхронність і чіткість хорвати. Вінклера бачимо, і Меді Мурец підтримує. Два підйоми є. Ну що ж, принаймні не програли сербам хорвати. Це вже для них добре. Є достатньо часу. 75 секунд ліміт часу, так що ще у хлопців цілих 45 секунд. Так, треба зараз витиснути. І вони це роблять. Молодці. Добре, працюють. Третій підйом уже у хорватів. Наразі вони лідери у цій вправі. Чи вдасться продовжити? Вінклер. Так, фіксує. Тому що Меді Мурець швидше підняв, а Вінклер дотягнув. Ну тут, звичайно, ось таке поштовхування. Своєрідна подяка від Меді Муреця, тому що йому довелося довго чекати, поки Вінклер все ж таки випростає руки і зафіксує вагу. І чотири підйоми хорватів – це дуже хороший результат для них, подивіться. Okay.
Угорська пара Габор Хрозік і Янош Себастьян. Себастьян тут сильніший, але Хрозік не відстає. Перший раз є, хоча так в натяжечку. Не просто. Дався підйом, подивимося, яким буде продовження. Так, підіймають, підіймають угорці, вже навіть впевненіше, ніж перший раз. Тут як хто працює. Звичайно, що це не порівняєш із помпою польською, яка раз за разом штовхала колоду до гори. Тут 240 кілограмів не так легко даються угорцям, однак вони продовжують працювати. Уже три підйоми у них є, і четвертий фіксують, молодці. Часу ще достатньо для того, щоб спробувати підняти і п'ятий раз. І таким чином перевершити результат команди Хорватії, яка зараз посідає друге місце поточне. І це їм під силу. Фіксують п'ятий раз угорці. Ну, ще 10 секунд цього справді недостатньо. Ось таким темпом для наступного підйому. Але п'ятірка – дуже хороший результат. Собі саме таку оцінку можуть поставити угорці за цей виступ. Данська пара Мікель Лейх, Ніколай Хансен. Різниця у віці 12 років. Різниця у кілограмах 17. І усього більше у Ніколая Хансена. А зараз йому доводиться дотягуватися до результату молодшого колеги. Все ж таки потужніше виглядає Лейхт. І Хансен не просто, але таки підтримує зусилля свого партнера. Це дуже важливо. Хансен взагалі виступав на великій кількості міжнародних турнірів, престижних. І брав навіть непогані місця. Ну а зараз плече молодого товариша дозволяє йому змагатися і на престижному парному турнірі. 5 разів є уже у данців. І ще достатньо часу. Зараз вони вириваються у лідери, піднімаючи 6-й раз. На даний момент це найкращий результат. І є ще час, так, є ще час, щоб покращити. Ах, поспішили. Ось тут уже задумалися про час. І одразу скотилася колода. Не зафіксували її. Останні секунди. Хансен випростовує руки. І таки 7-й раз фіксують хлопці із Данії. Дуже гарна заявка на те, щоб перемогти у цій дисципліні, навіть так. 7 разів. Ось нам показують невдалу спробу, але за нею була і успішна. 7 разів у Данії. Збірна Німеччини. Лукаш і Лапс. Важкі атлети, 153 кілограми. Лукаш, 160 Лапс. Ну, Лапса і видно навіть неозброєним оком, що вага зайва. І навряд чи її можна назвати силовою, крім того і вік 41 рік. Але поки що три підйоми зробили наче на одному диханні німці. Однак результати дуже високі, по 7 підйомів у поляків та данців. 5 у команди Угорщини. Ну, ось зараз уже 4 зробили, хлопці можуть зрівнятися з угорцями. Ні, Лапс не тягне. Лукаш уже підняв, а Лапс не дотягнувся. 4 підйоми у хорватів. І що, ні, Лапс не може. Не виходить у Лапса. Так, закінчують із результатом 4. У Лукаша є підстави для розчарування. Він, звичайно, виконував усе чітко. А от Лапс не дотягнувся до форми свого партнера. І знову вся наша увага на майданчик, адже Лашин і Конюшок виступають. Олександр Лашин – перший чемпіон України із логліфту. І володар національного рекорду 200 кілограмів, встановленого на міжнародному змаганні. Але зараз виступає він у парі. Ми вже говорили з вами про те, що у парі це складніше доволі часто, ніж самому. Але Сергій Конюшок з гідністю і честю підтримує зусилля свого партнера по команді. Лашин неодноразово зізнавався у тому, що колода – це його улюблена вправа. Ну що ж, є 4 підйоми.
Ми знаємо результат команди Данії. 7 разів. Після наших ще будуть виступати поляки. Є 5-й раз. Менше 30 секунд залишається. Цього достатньо для того, щоб принаймні повторити результат команди Данії. Є 6-й підйом. Ну що, ще 15 секунд. Треба дещо поспішати, але поспішати із розумом, оскільки ми знаємо, що таке поспіх. Так, треба обов'язково вижати Сергію. І Лашин так само підтримує. Є 7 разів у нашої команди. Це повторення результату Данії. По 7 разів. І у Данії, і в Україні. Бачите, що всі сили віддали хлопці під час виконання цієї вправи. Не просто далася остання спроба, але головне, що вона успішна. Переможці першої вправи – поляки. У них є серйозне випробування. По 7 разів підняли команди України і Данії. І, звичайно, поляки. І з їхніми амбіціями, і з їхнім підходом до кожної дисципліни, звичайно, намагатимуться лише перемогти. Подивимося, чи це вдасться. Зараз поки що підіймають у гарному темпі Кобиляш і Барон. Так само віддає команди хтось із їхньої делегації. Назвемо його тренером цих хлопців, хоча ми знаємо, що чимало стронгменів працюють самі, без наставника, але наставник то є дуже важлива фігура. Отож, 6-й раз піднімають, і часу у них ще достатньо, достатньо часу, ще 25 секунд. Ось зараз запитали хлопці, так, і здається, що віддихується Кобиляш, а час іде. Підіймають 7-й раз поляки, ну що, ще 10 секунд, ні. Ще раз перепитали, не будуть піднімати наступний раз, тому що часу справді мало. За 10 секунд після стількох підйомів зробити ще один фактично неможливо. Ти знаєш, ми читаємо інтернет, ми все знаємо. І хочу сказати, в тебе був травмований біцепс буквально 10 днів тому. Як ти виходив на вправу локліфт? Чи не заважало тобі це, якби був здоровий біцепс, чи змогли б ви зробити більше? Якщо б я був на 100% здоровий, ми б зробили на 1-2 підйоми більше. Я потягнув свій біцепс 10 днів тому на тренуванні, підіймав кулі Атласа, готуючись до етапу стронгменівської Ліги Чемпіонів, що відбулася у Польщі. На ці змагання я, на жаль, не поїхав, але вірю, що в майбутньому все у мене складеться. Зрозумів і бажаю тобі виздоровіти і вилікувати свій біцепс. Хлопці, щойно закінчилась друга вправа, локліфт. 3 команди зробили по 7 разів. Це датчани, це поляки і ви. Сашко, на твою думку також, якби ви виходили останніми, тактика б ваша не помінялась. Тобто ви задоволені тим темпом і технікою виконання? В принципі, ми довольні, але я думаю, що ми все одно б на раз спробували зробити більше, так як я скажу за себе, що у мене сили ще залишились, і думаю, що Серега би підстроївся, і ми б все одно вижили більше. Ну, хлопці, всього-навсього друга вправа. Я хочу вам побажати, щоб ви все-таки вперлися і спробували себе на 100%. Дякую. Одразу 3 команди – Польщі, України та Данії – показують найкращий результат. Данці виходять на 3-ю позицію у загальному заліку, а між Україною та Польщею залишається 1 бал різниці. В попередній вправі наші хлопці розділили 1-3 місце ще з 2 командами. І зараз наступна вправа – це Iceland Cross. Ось така конструкція 130 кілограмів, її потрібно пронести на максимальну відстань. Ален Радошевич із Сербії буде підіймати Iceland Cross першим із усіх учасників, оскільки серби вже двічі у дисциплінах посідають заключне 7-е місце. Тут лише один атлет від команди виступає. І так само у наступній вправі дедліфт. У парному конкурсі є ось такі цікаві змагання, де лише по одному представнику від команди. 20 метрів уже пройшов Радошевич. Відрізок у нас
дорівнює саме 20 метрам. Ну і ось тут ми бачимо на другому відрізку вже проблему. Ось так дещо присів. Непогано взагалі перехопив він його, Айсланд Кросс Радошевич, але тут вислизує, уже йому важко. Тут уже тримається за дві балки і фактично це вже все. 32 метри і 25 сантиметрів результат Радошевича. Міхаель Лапс із Німеччини, саме йому довірено нести Айсланд Кросс у німецькій команді. Ой-ой-ой-ой-ой. Усього лише 12 метрів 65 сантиметрів. Посміялася публіка на його вигук. Дуже слабкий результат у німецької команди. Адам Вінклер із Хорватії. Ми бачили з вами, що після попередньої дисципліни німців обійшли данців у загальному заліку. І зараз німці ставлять великий знак запитання щодо своїх перспектив у цьому турнірі. Тим часом хорват Вінклер 20 метрів проходить. А ну як буде на наступному відрізку, чи вдасться йому перевершити результат сусідів сербів? Уже видно, що вдасться. Доходить він до 40 метрів. Обійшов фішку. Третій відрізок – ні. Третій відрізок – ніяк. Перевернувся світ до гори дригом, але у Айсланд Кросса, не у хорвата. Він задоволений своїм результатом. Янош Себастьян з Угорщини. Він виступає наступним. Ну ось так, присів для того, щоб схопити цей снаряд нижче, таким чином перемістити центр важкості. І ви бачите, як непогано рухається Себастьян. Доходить зараз до позначки у 20 метрів. Тепер тут необхідно розвернутися. Великий діаметр у цієї конструкції, 130 кілограмів. Це не така вже екстремальна вага, але от такі ось комбінації. Нести її дуже незручно. Те, що присів Себастьян, щепивши пальці. І далі рухається уже на другому відрізку. Молодець, непогано йде. Обходить фішку вдруге. І тут випускає, поступаючись 26 сантиметрами, Адаму Вінклеру. Ну а тепер Ніколай Хансен із містечка Глумс, маленьке містечко у Данії, хоча там і так небагато великих міст, але Глумс це зовсім селище. Ой, недобре, недобре, Хансен захопив конструкцію, але поки що йому вдається на біцепсах ось так донести 20 метрів, розвернувся, ну принаймні це більше, ніж у конкурентів німців, з якими зараз сперечаються за третю позицію данці. Проніс ще кілька метрів. Загалом 25 метрів 20 сантиметрів у Данії. Рафал Кобиляш із Польщі. Цікаво, який буде результат у лідерів турніру. Доволі високо захопив конструкцію Кобиляш. Не став підсідати і брати її у нижній частині. І швидко рухається. Подивіться, яку швидкість демонструє Кобиляш. Хоча змагання у нас не на швидкість, а на дальність. Бачите, ось зараз яка гримаса болю, витривалості у атлетів. Так, Кобиляш проходить позначку, рівно 40 метрів у нього. Сергій Конюшок. Кобиляш показав третій результат, поступившись Вінклеру із Хорватії і Себастьяну з Угорщини. Тепер повболіваємо за Сергія, він також високо взяв конструкцію, розраховує він на силу плечей, плечового поясу. Подивимося, 20 метрів пройшов, терпіти, кричать партнери. Ну що ж, треба терпіти, щоб не програти основним конкурентам, полякам. До позначки 40 метрів залишається зовсім небагато. Ще кілька кроків Сергію, ще кілька, заніс за 40 метрів. Повторив результат Рафала Кобиляша. Рівно у нас із поляками знову. Завершилась третя вправа, така, як на мене, незвична для нас. Я думаю, що і для тебе, Сергій. Ну, ви знаєте, що наступна вправа буде дедліфт. І ми прекрасно знаємо, що ми в дедліфті не найсильніші на цих змаганнях. І саме Сашко буде
виходити на цю вправу. Дві ваги – 310 і 340 кілограмів. На яку вагу будеш виходити ти? Ну, виходити я, звісно, буду на 310, так як це моє нелюбиме упражнення, воно у мене не зовсім хорошо виходить, даже немного переживаю перед виходом на вес 310. Для мене це, в принципі, дуже серйозний результат. Я ніколи його не тягнув штангою з полу, як здесь буде. Тянул только на большом арнольдовском грифе, тянул 355. С пола никогда не делал такого веса. Все зрозуміло, тоді зустрінемось після вправи. На радість місцевим уболівальникам Адам Вінклер із Хорватії перемагає у цій вправі Янош Себастьян II, і це дозволяє командам Хорватії та Угорщини піднятися на одну сторінку вище. А між поляками та українцями залишається одне очко різниці. Ми перейшли екватор, і зараз відбудеться четверта вправа. Саме Сашко Лашин буде приймати участь в мертвій тязі. На вибір спортсменам дві ваги – 310 і 340 кілограмів. Час на виконання вправи – 75 секунд. Потрібно підняти максимальну кількість разів. Вправа – дедліфт. Мертва тяга із класичним грифом. І першим виконує Роні Кечкеш із Сербії. За умовами цього турніру команда мала вибирати – хто із атлетів піде на одну індивідуальну вправу, хто на наступну індивідуальну вправу. Один атлет не може виступати і там, тому ось такий розподіл сил тактичний треба було командам уже якось здійснити. Кечкешу дуже непросто дається цей перший раз. Ви бачите, що він фактично на жилах 310 кілограмів витягує. Заявляєш одну вагу одразу, або 310, або 340. Кечкеш закінчує із результатом один раз 310 кілограмів. Олександр Лашин. У нього також, як ми вже знаємо з інтерв'ю, вага 310 кілограмів заявлена. Ну, звичайно, потрібно піднімати ту вагу, яку ти подужуєш. Гірше заробити баранку. Один раз підняв Олександр, нормально, рухаємося в тому ж ритмі. Витягує другий раз Олександр, молодець. Два рази, це вже непогано. Третій раз, виривається зараз гриф. Лямки можна використовувати, як ви бачите. Часу є достатньо, аж 75 секунд, але тут питання не лише і не стільки у часі, скільки у силі. У техніці атлета не пішла, на жаль, штанга. Два рази в Олександра Лашина. Поки що це найкращий результат, але лише поки. Габор Хрозік. Його напарник Янош Себастьян показав другий результат, поступившись лише Адаму Вінклеру. Габор, 37 років, подивіться, як... Потужно він підняв перший раз, хоча так повільно, але із запасом. А тут уже протягує вже по стегнах. І запас виявився не таким уже і великим, як можна було подумати після першого підйому. Ну, але ще намагається підняти один раз у горець. І дотягує таки вагу. Є у нього третій раз. Ось трохи перепочиває, опустив коліно. Дав трішечки м'язом відійти. Ні, четвертий раз не пішов. Три рази новий лідер у цій дисципліні. Іван Медімурець. Вінклер виграв попередню дисципліну, ну а Медімурець. Друге місце у нього було з пауерліфтингу. Але тут вага справді екстремальна. Один раз витягує Медімурець. 310 кілограмів, поки що 340 ніхто не заявляв із тих, хто виступав. У цій дисципліні – ні. З усього видно, що більше не вдасться Медімурецу підняти. Фантастика, якщо буває, то не у цій дисципліні, ні. Медімурець закінчив із одним підйомом, і це вже добре. Давид Лукаш. 340 кілограмів, зверніть увагу. Вага на 30 кілограмів більше. І ось так одразу. Два і три.
Активно працює Лукаш. Уже три підйоми у Давіда. І що, все? І так достатньо. Три рази він лідер. Мікель Лейхт із Данії також замовляє 340. Підіймає. Ну, у німців є шанс трохи відіграти втраченого, тому що в попередніх двох вправах вони вже пропустили попереду себе і данців, і угорців у загальному заліку. Лейхт. Три рази. Такий же результат, як і у Лукаша. Зуміє ще раз підняти і вийде у лідери. Мікель Лейхт фіксує четвертий раз. І це вже забезпечує лідерство його команді, але попереду ще є команда Польщі. Ми пам'ятаємо, що ці хлопці дуже сильні у вправах, в тому числі у станових. П'ятий раз є у Лейхта. Ну, ще часу достатньо, 25 секунд, але питання в тому, скільки часу зараз уже, коли сили не ті, не свіжачок, скільки часу піде на кожну вправу, дотягує, намагається дотягнути Лейхт, фіксують йому шостий підйом, і Лейхт в заході, і ми теж. І Матеуш Барон, хлопець з Битома. Звичайно, справжній фурор він зробив тоді в американському Коламбусі, виграючи майже кожну вправу. Окремі вправи виграв Олександр Лашин, який виступав з ним, і так само наш Сергій Конюшок виступав у тому турнірі. Але Матеуш тоді був просто неприборканий, не можна було його зупинити. І подивіться, сьомий раз! В якому темпі за 30 секунд Матеуш Барон приносить перемогу своїй команді у цій вправі. Барон набирає максимум очок для поляків, і таким чином вони на 5 попереду України. Тим часом Данія випереджає Угорщину і повертається на третю позицію, і підіймається на 5 місце Німеччина. Після 4 вправ команда України на 2-му місці. Першими йдуть поляки з великим відривом. На 3-му програючи нашим усього-навсього. 1.5 бали команда Данії. 5-та вправа Тімбер Керрі. Вага цього снаряду 500 кілограмів. Дистанція 40 метрів. І першими виконують цю вправу Ален Радошевич та Роні Кечкеш. Вони на останньому 7-му місці у загальному заліку. Ну що ж, треба пройти 20 метрів в один бік, розвернутися і 20 метрів у зворотній. Темп, скажімо, непоганий у команди Сербії. Ну і зараз важливо його не втратити. Так, дивимося, важливо, що фактично на одному подиху проходять дистанцію серби. 24,69 секунди. Справді гарний результат. Команда господарів. Вона у загальному заліку на 6-й позиції. Пристойно виграє у команди Сербії. Аж 7 балів. Тому фактично може не переживати. Ми бачимо, що не просто Вінклеру тягнути конструкцію. Він фактично волочить її по землі у той час, як Меді Мурець підіймає. Ну а зараз Вінклеру йти першому. І бачите, як клює конструкція вниз. Це саме проблема Вінклера. Тому що, подивіться, Меді Мурець підіймає нормально ззаду. А Вінклеру не вдається. Ну, правда, і Меді Мурець зараз опускав кілька разів. Йому важко. Дотягли все ж таки хорвати 32,93 секунди. Поступаються вони значно сербам. Команда Німеччини. Давід Лукаш, Міхайл Лапс. Поступово німці опустилися у турнірній таблиці, хоча були і на третій позиції. Міхайл Лапс все ж таки не зумів кілька разів підтримати свого молодшого і сильнішого партнера по команді. Перший відрізок пройшли. Тепер другий – Міхайл Лапс. Той, хто перший, завжди веде на нього ще навантаження. Але зараз Лукаш опустив першим конструкцію. Тут уже Лапс не може підняти. Подивився на свого напарника. Ну що, є проблеми. І Лукаш уже щось не може підняти. І Лапс. Подивилися хлопці на руки і вирішили – ні, не потягнемо.
Та й Бог з ним. І так призів уже не здобудемо цього разу, подумали німці. А ось угорці мають шанс поборотися за третю позицію. Вони поступилися нею після блискучого виконання Мікеля Лейхта у попередній дисципліні. Зараз один бал у загальному заліку програють команді Данії, і усе вирішить ось ця дисципліна, тому уважно дивимося за часом. Поки що гарну швидкість демонструють угорці. На одному диханні долають дистанцію 22,56 секунди. Це їхня заявка на бронзу. Подивимося, якою буде данська відповідь. А ось і вони, Ніколай Хансен і Мікель Лейхт. 22,56 – це їхній орієнтир. Якщо програють один бал, то тоді зрівняються із ними угорці. Якщо програють ще й хорватам, то втратять бронзу. Ну, темп поки що хороший у Данії – 11 секунд. Якщо пройдуть не повільніше другу половину дистанції, то збережуть свою позицію і, може, не лише бронзу, вони і на срібло претендують. 21,56 секунди виграють вони секунду в команди Угорщини. Ну що ж, як мінімум бронза у команди Данії. Ну а тепер дивимося за виступом нашої команди, яка на півтора бали попереду команди Данії. Нашим також потрібно зберегти свою позицію. Сергій Конюшок, Олександр Лашин. Перша половина дистанції швидше, ніж у команди Данії. Подивимося, як буде на другій. Тут першим іде Лашин, за ним Конюшок. Все вирішують секунди і навіть їхні частки. 22,03 секунди. Задоволений Сергій, тому що ми програли Данії, але виграли в Угорщини. Таким чином ми завершили на другій позиції ці змагання. Ну і команда Польщі, якій фактично нема про що переживати. У них 5 очок переваги над нашою командою. Матеуш Барон і Рафал Кобиляш. Дуже добре йдуть по дистанції. Поляки люблять носити вантаж. Дивимося за результатом. 19,31 секунди. Це перемога із блиском. Виграють вони і заключну вправу. З великою перевагою поляки перемогли у загальному заліку, наостанок здобувши перемогу на класі у заключній дисципліні. Сергій Конюшок та Олександр Лашин на другій позиції, данці Хансен Лейхт на третій. Підіб'ємо підсумки. Команда Сербії Роні Кечкеш і Алан Радошевич виявилися відверто слабшими за усіх. Лише двічі їм вдавалося бути на п'ятій позиції, а так ця команда постійно поступалися решті учасників і цілком закономірно Алан Радошевич і Роні Кечкеш посіли сьоме місце. Ну що ж, важливо тут для хлопців зробити правильні висновки і у наступних турнірах уже продемонструвати вищий клас. Збірна Німеччини Міхайл Лапс і Давід Лукаш після тракпулу хлопці вийшли на третю позицію, але потім постійно втрачали свої місця і рухалися донизу, донизу, донизу. І Міхайл Лапс виявився справді слабкою ланкою у цій команді, оскільки в індивідуальній вправі в Айсланд Крос він виступив дуже слабко. І потім так само і у заключній вправі Тімбер Керрі дуже слабко пройшов. Та і Давід Лукаш також тут не зміг витягнути свого партнера на вище місце. Шосте у Німеччині. Команда Хорватії, у них загальне п'яте місце. Найкращий виступ у Адама Вінклера у Айсланд Кросі. Ця вправа, очевидно, домашня, готувався до неї Адам Вінклер. І загалом у команди Хорватії були локальні успіхи, але видно, що їм ще потрібно багато працювати над собою, над тим, щоб війти до трійки найкращих. А так, п'яте місце для господарів не найгірше, принаймні, скажімо так. Збірна Угорщини. Поступово хлопці підтягувалися до гори і після вправи Айсланд Крос, після гарного виступу Януша Себастьяна, ця команда вирвалася на третє місце. Однак потім збірна Данії не дала їм шансів. Однак ці хлопці показали, що парою вони виступають доволі непогано, у них є перспектива і є потенціал. Ну а поки що вони задовольняються четвертим місцем.
збірна Данії відстояла свою третю позицію, не зуміла замахнутися на другу, хоча була доволі близькою до срібла цього турніру. Мікель Лейхт блискуче виконав вправу дедліфт. Цей хлопець так само добре виступав у парі з своїм напарником Ніколаєм Хансеном і в парних дисциплінах. Ну, а Хансен в айсланд-кросі не зумів далеко пройти, і таким чином було втрачено очки. Але, зрештою, у заключних вправах ці хлопці відстояли свою третю позицію. Збірна України у першій дисципліні трак-пул. Ми посіли другу позицію, трохи поступившись полякам. Потім поділили перше-третє місця із данцями та поляками у підйомі колоди. Загалом демонстрували стабільність, постійно витримуючи високий рівень. Однак не вдалося створити конкуренцію полякам у загальному заліку. І дещо наблизили до себе данців. Однак в останній вирішальній битві Лашин і Конюшок відстояли віце-чемпіонство цього турніру. Молодці! Команда Польщі, звичайно, їм компліментів найбільше, адже Рафал Кобиляш і Матеуш Барон не дозволили нікому сумніватися у тому, що вони є фаворитами цього турніру. Треба сказати, що ці хлопці впевнено виступали і постійно упродовж турніру нарощували свою перевагу. Отож, закономірно, Барон і Кобиляш перемагають на цьому турнірі, ну а нам треба робити висновки і підтягуватися до цих хлопців, і вірю, що великі перемоги у нас ще попереду. Залишаємо хорватське місце Чаковець у непоганому настрої. Наші хлопці Сергій Конюшок та Олександр Лашин продемонстрували стабільність і продемонстрували клас. Вітаємо хлопців із сріблом і чекаємо від них нових високих результатів і яскравих виступів. Отож, побачимося на змаганнях стронгменів і будьте сильними!